Реклама не має ображати. Такої думки дотримуються активістки гендерного клубу «Дніпро». Представниця громадської організації 4 місяці боролася з магазином, що просував свій товар у неприйнятній, на її думку, формі. Чи одержала жінка перемогу? Дізнавалися наші журналісти. Такі плакати прикрашали магазин у вересні 2016-го. Як не дивно, тут торгують не білизною, а приладами для освітлення. «Дев'ятий канал» робив сюжет на цю тему. Тоді до нас підійшов співробітник крамниці та намагався пояснити значення такої реклами. По-другому ніяк. Якщо ми хочемо привлечь себе увагу, якщо ми хочемо рекламувати свої продукти не просто, як всі рекламують, а як-то виділятися із мас, сексуальний потекст в рекламі, он есть, но он двуякий. Мы говорим не за женщину, мы говорим за светодиодную ленту. Если сексуальный подтекст в плане светодиодной ленты, то может быть да. Тут же все написано. Возьми меня, я все говорю. Долго работаю, мало ем. Також ми почули від Івана таку обіцянку. Якщо потрібно бути, ми знімемо, ми придумаємо щось інше. Придумали. Згодом плакати мали вже такий вигляд. Активістка гендерного клубу «Дніпро» Ольга Полякова розпочала боротьбу з цією рекламою, адже вважає її сексистською, тобто такою, що дискримінує людину на основі її статі. 4 місяці бюрократичної тяганини привели її до висновку. Вирішити це питання можна тільки об'єднавшись з однодумцями. Ми з колежанками в Дніпрі і з колегами подали колективну скаргу і оприлюднили цю інформацію в ЗМІ. Після чого вже Державна служба України з питань безпеки зразу відреагувала і майже за 2 тижні реклама була знята. Засновниця гендерного клубу «Дніпро» Ганна Мягких наголошує, мова не йде про пуританство, лише про непрофесіоналізм тих, хто створює такі креативи. Вона наводить для прикладу дослідження, що показують. Подібна реклама, як правило, викликає у багатьох споживачів і споживачок відразу. Окрім того, є ще одна небезпека – психологічна. Якщо людина отождествляється з речею, з предметом, насправді це дуже страшні штуки, тому що, пам'ятаєте, нас з дитинства как учат, в первую очередь понимать, что живое, что не живое, да? Когда женское тело показывается как вещь, как объект, да, то она в подсознании отождествляется с неживым. А как мы относимся к вещи? Употребили, выбросили. Это не значит, что каждый из нас, видя голое тело женское, там, где по логике вещей его не должно быть, сразу же пойдет делать какие-то страшные вещи. Но это накапливается, это складывается, причем у всех. Боротьба Ольги увенчалася успіхом. Наразі магазин виглядає ось так. Проте крейдою продовжують писати двозначні заклики. Якщо ви побачили образливу рекламу, ви маєте право подати на неї скаргу. Зайдіть на сайт Індустріального гендерного комітету з питань реклами та заповніть відповідну форму. Для цього вам треба мати відео чи фото об'єкту. Також необхідно вказати його адресу. Далі вашу скаргу розглядатиме Державна служба з питань безпеки харчової продукції та захисту споживачів. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.